В Україні багато фільмових сервісів. Ну, наприклад, там Мігого, Світ ТВ, Nexon, та що я кажу? Я можу вам показати, дивіться, у нас є Мегого, Nexon, ЮТВ, Світ ТВ, Київстар. І дехто з вас думає, що, можливо, варто обирати той, що дешевше. Чи, можливо, варто обрати там, де багато чого можна подивитись, чи є якісь ексклюзиви по типу спортивних трансляцій. Але дехто не знає, де ці спортивні трансляції є, дехто не знає, які фільми є, дехто не знає, який сервіс дешевший, а який сервіс дає саму багату колекцію, наприклад, безкоштовного телебачення, чи самий багатий, скажімо так, бюджетний пакет з максимальними фільмами і максимальним, наприклад, телебаченням за саму низьку ціну. Сьогодні ми побудуємо для вас 4 рейтинги. Це буде звичайне розговорне відео, де я покажу, які сервіси мають які переваги, яку ціну і який обрати саме вам. Тому варто додивитись до кінця, звісно, підписатись, натиснути на дзвоник, а підписки на всі ці сервіси дуже дешево у опису під цим відео за посиланням. Тож, на каналі Технозон Україна, Nexon і Техномагія. Поїхали! Ну і перед тим, як почати будувати якісь рейтинги, ми, звісно, з вами подивимось, де можна поповнити ці сервіси дуже-дуже вигідно. І це в нас tvtechnozone.com.ua, де ви можете Nexon, ЮТВ, Світ ТВ, Київстар ТВ і Мегого купувати за дуже привабливими цінами офіційно, без якихось питань. І у нас на technozone.com.ua можна купити скреч-карти, наприклад, на подарунок, і Світ ТВ, і Nexon, і Київстар, і Мегого, усе, що заманеться, і при тому, що ви тут можете купити ще й ТВ-бокси. В принципі, багато, дуже великий вибір, перевірених з гарантією. А у цьому моменті ми пішли з вами обговорювати Мегого, Nexon, ЮТВ, Світ ТВ і Київстар. І перше, перед тим, як побудувати ці там 4 рейтинги, щоб з вами зрозуміти, який саме вам потрібен сервіс, хочу зазначити, що усі 5 з цих сервісів мають. Перше, мультиплатформеність. Це означає, що ви на різних платформах можете дивитись з одного аккаунту і як мінімум 5 пристроїв. Тобто на Мегого можна завести 10, дивитись 5. Це такий собі випадок, екстра випадок, але 5 пристроїв спокійно, наприклад, вітальня, кухня, спальня і там на роботі в офісі собі поставити і на смартфончик, поки їдете у транспорті. Це дозволяють усі сервіси. Керування лінійним ефіром. Це означає, що є такі функції, як Time Shift і Catch Up. Це фактично ви можете переглядати ваш контент у запису. Це стосовно не просто фільмової бібліотеки, а стосовно конкретно ефірного телебачення. Тобто це означає, що більше ніж 140 телеканалів мають запис 7-14 днів, в залежності від каналів і самого по собі сервісу. Але оцей ефір збережено в усіх сервісах. Стосовно апаратної експансії, практично усі ці сервіси є представленими і на TV-боксах у Google Play Market, і на комп'ютерах, у звичайному браузері, і, звісно ж, на смарт-телевізорах, наприклад, там у якихось таких екзотичних відеос, там, наприклад, там веб-ос і інших. Лише виняток того, що Nexon для того, щоб дивитись, наприклад, на інших платформах, окрім Android і Google TV, просто окрім Android, потрібно використовувати додаток ЮТВ з даними входу для Nexon TV. Це практично партнерські сервіси, але Nexon було побудовано конкретно під TV-бокси. А перші відмінності – це Мегого і Світ ТВ, які мають таку класну функцію для наших реалій сьогодення у вимкненні світла. Можна скачувати контент, це конкретно Мегого і Світ ТВ, але тільки на мобільних пристроях. Ні на яких смарт-ТВ, чи, наприклад, на ТВ-боксах, чи на комп'ютерах скачувати контент неможливо. Ну і в нас буде 4 рейтинги, а потім ви оберете, який сервіс для вас підходить. І перший – це за масштабом телевізійного мовлення, це мається на увазі, скільки конкретно там каналів є. Потім в мене тут є рейтинг доступності фріміум моделі, це означає, що скільки ви отримаєте безкоштовного у кожному з цих сервісів. Потім в нас рейтинг капіталізації контенту, це мається на увазі якість фільмів, це мається на увазі ексклюзивні права і якісь нишеві продукти. І самий останній – це рейтинг економічної доступності. Так ось, у першому рейтингу, я сам собі робив тут деякі помітки, ми з вами маємо Nexon TV і ЮТВ.
Ось в цьому рейтингу. Я вам поясню. По факту він зараз подолав 500 плюс телеканалів у своєму пакеті телебачення, з яких, вдумайтесь, 400 плюс каналів йдуть в HD якості. Це дійсно самий високий такий показник. І мають навіть якісь регіональні новини, тобто максимальна кількість каналів. На другому місці в нас Мегого, звісно, це Мегамонстр, до 480 каналів. І не дивлячись на те, що тут менше каналів по валовому об'єму, але якість наповнення ефіра тут набагато вища, при тому, що він має міжнародні преміум якісь канали і ще й свої власні М-канали, такі підбірочки. Якщо ви не знали, то у Мегого один з самих прикольних таких підбірок М-каналів своїх, дивіться, вони там зробили там. Бачите, M-Library, M-Light Cinema, M-Light Cinema, M-Movie Library, M-Movie Mod. І в них дуже багато саме фірмових своїх каналів, де є безліч контенту. А от на Світ ТВ це третє місце, це від 301 до 394 канали, від тарифу залежить. Що саме цікаве, хоча це і третє місце, у Світ ТВ одна з самих збалансованих сіток, саме цих ефірних, відсікаючи ці якісь мусорні канали, і мають більшу кількість саме таких науково-популярних і розважаючих якихось мереж і каналів. Прикольно, тобто це третє місце, але воно з такою позначкою. Ну і на четвертому місці в нас Київстар ТБ від 300 до 390, там з невеликим плюсом каналів. І в них такий фокус зміщено з кількості сторонніх трансляторів на якість і на об'єм каналів власного виробництва. І хочу відразу сказати, я не буду казати, які тут канали у якого сервіса є. Вам нічого не варто просто взяти ваш Google Play Store, завантажити кожен з цих додатків, подивитись, які канали вам цікаві, які канали є, це все є у вільному доступі. А от наступний рейтинг в нас також дуже цікавий. Є такий в нас момент доступності і ефективності фреміум моделей. Окрім каналів, безкоштовно кожен з цих сервісів видає певну кількість фільмів і самі по собі канали. І на першому місці в нас тут лідерство у Nexon і UTV. Це такий теж паритет, бо безпрецедентна щирість базового пакету, він у відкритому доступі пул з 300 плюс каналів. Тобто вам нічого на постійній основі повністю, вам не потрібно нічого, ніяких реквізитів платіжних карт. І це, знаєте, такий великий соціальний кінотеатр, великий соціальний OTT-сервіс, бо чесно кажучи, ви отримаєте ж не тільки, в принципі, ці безкоштовні канали, ви отримуєте ще десь приблизно 10 тисяч фільмів. Раджу вам також просто зайти, взяти, просто зареєструватись і подивитись, яку кількість безкоштовних каналів на постійно ви будете мати. А ось тут на другому місці в нас вже Світ ТВ. Вона побудувала ефективну систему B2B модель субсидування, і має для тримачів карт Visa 345 плюс безкоштовних каналів. І при тому, що є, знаєте, як вони роблять, в них є багато 7-денних безкоштовних тріалів, і, в принципі, можна подивитися щось безкоштовно у великому розмірі. Хоча для власників карток Visa це досить прикольний варіант. А от на третьому місці в нас Київстар ТБ. І тут він більш виграє, саме своє третє місце тримає. Знаєте чому? В ньому немає великих якихось переліку якогось безкоштовного телебачення. Але механізм Zero Rating – це обнуління мобільного трафіку, тобто фактично для мобільних абонентів Київстар є сверхпотужним якимсь таким, знаєте, економічним стимулом. Тобто, якщо ти абонент Київстар, ти отримаєш багато різноманітних плюшок і, звісно, безкоштовне телебачення від Київстар ТБ. Тому він на третьому місці. І на четвертому місці в нас, звісно, Мегого, і поясню, чому на четвертому цьому рейтингу. Тут в них є, в принципі, осознана відмова від дуже широкого списку безкоштовного телебачення. І за своєї преміальності, і за наявності великої кількості якихось додаткових сервісів, за які потрібно платити, і, в принципі, вони не дешеві, як додаткові бенефіти і ексклюзиви, то тут в нас немає великої кількості безкоштовних каналів. Є певна кількість, звісно,
обов'язкових, але вони більш дають такий момент промо-періодів 7 днів за 49 гривень, щоб ви оцінили якість цих каналів. А от тепер я вам відразу скажу так, що цей преміальний сервіс, а він саме преміальний Мегого, він у наступному рейтингу буде, як, знаєте, безумовний лідер. І це один з найтаких приємніших рейтингів, бо там саме говориться про якість і про капіталізацію, як я це називаю, контенту. І він називається «Фільми і ексклюзивні права». І саме на цьому моменті я хочу зупинитися. Бо якщо ви перейдете, наприклад, у спорт, а Мегого абсолютний монополіст, в ньому концентрація прав на Лігу чемпіонів ЮЄФА, усі ключові боксерські поєдинки, ексклюзивне ліцензування каталога HBO Max, будь ласка, подивіться. Є Warner Brothers, Paramount+, і просто інші конкуренти не зможуть досягти цієї певної якоїсь величини. Бо тут є і Гаррі Поттер, чарівний світ Гаррі Поттера у повному обсязі по мегапаку. Дивіться, навіть фантастичні звірі є. Потім тут є The Last of Us, різноманітні ексклюзивні фільми, яких немає у інших операторів. А є ще у мегапаку Netflix, і досягнути цього рівня просто неможливо. І у якоїсь навіть середньосрочної перспективі ви не зможете, наприклад, отримати HBO Max чи якісь ексклюзивні спортивні трансляції ні у якому іншому сервісі. Ви подивіться, «Гра престолів» є. Ви подивіться, скільки тут різноманітних моментів. А от Світ ТВ – це стратегічне друге місце. Я вам поясню. Справа у тому, що Світ ТВ підтримує ініціативу «Голлівуд українською». І сама велика кількість україномовного контенту голлівудського саме у Світ ТВ. Так, вони створюють власний україномовний дубляж для класики. В них є ексклюзивні контракти з Disney, Sony, Universal і інші. І це, до речі, формує наш інтелектуальний капітал, який недоступний на інших платформах. При тому, що там немає, наприклад, того, що там є у Мегого, але такої кількості україномовного контента ніде немає. От ще хочу повернутися до Мегого і сказати, що преміальність цього сервіса у тому, що є ще 4К і HDR контент. І при тому, що тут є деякі навіть Dolby Vision. Я якось зустрічав, якщо знаєте, напишіть, хто який Dolby Vision контент дивився на Мегого. На третьому місці у цьому рейтингу в нас Київстар ТБ. В ньому немає ексклюзивних контрактів, але є колосальна кількість закупленого контенту. Свище 20 тисяч одиниць цих фільмів, і при тому, що вони мають дуже складну систему своїх власних віртуальних кінозалів. Тобто, якщо хочеш більшість контенту, але тут не буде того, що є у Мегого, тут вже, на жаль. А от, наприклад, Nexon і UTV, так, вони тут на 4-му місці. І хоча вони мають ці там 18 тисяч фільмів, але це в основному якісь широко ліцензуємі релізи. Не більше. І останній в нас рейтинг економічної доступності. Тут, знаєте, не дивлячись на те, що там є якісь максимальні моменти, там преміальність, але, давайте так, реалії сьогодення такі, що люди рахують гроші. І тут вже рейтинг економічної доступності Nexon TV на першому місці, звісно. Це саме доступне рішення на ринку, бо ціни від 89 гривень за 400 плюс телеканалів, плюс 10 тисяч фільмів – це за тариф максимальний. Максимальний плюс коштує 99 гривень, і плюс є подвоєний період. Ви можете обрати пакет максимальний від 3 місяців або максимальний плюс від 1 місяця, оплачувати зручним способом і насолоджуватись передплатою удвічі більше. Так, тут економічно вигідно. Дуже вигідно, бо це дискаунтер номер 1. І дійсно непоганий пакет без якихось там ексклюзивів. На другому місці йдуть тарифи від Київстар ТБ, хоча тут і написано за 0,390 плюс каналів, плюс 18 тисяч фільмів і серіалів, то це тільки у пакеті суперсила Київстар ТБ, це для абонентів Київстару чи домашнього інтернету, і там особливі умови. А от сімейна буде стартувати вже від 120 гривень, це 495, це ті самі умови, а за 430 плюс каналів, плюс 20 тисяч фільмів буде від 150.
І це на 3 місяці. Далі буде по 200. А на ТВ Технозон.com.ua ви Київстар ТБ преміум HD можете поповнювати за 89 гривень на місяць. Це буде 315 телеканалів плюс 18 тисяч фільмів на 5 пристроїв. На 4-му місці буде Світ ТВ. Тут в нас все прикольно, у нас такий, знаєте, середній клас, він дуже такий міцний, і базові потреби можна задовольнити за 49 гривень на місяць, але повноцінна функціональність бібліотеки відкривається у тарифі L за 259 гривень, і на ТВ Технозон ви можете поповнити, наприклад, Світ ТВ тариф L, 300 каналів, там 10 тисяч плюс фільмів за 119 гривень, тобто трохи дешевше. Не 259, а 119. І тут ви отримаєте саму велику кількість україномовного контенту «Старий Голлівуд», скажімо так. Ну і на 4-му місці по доступності, звісно, Мего ТВ. 449 гривень за Мегапак, а я нагадаю, що туди входить ТБ, кіно та спорт, плюс YouTube Music, плюс YouTube Premium, індивідуальна, плюс HBO Max. Оптимальна є за 161 гривну, 436 каналів, там фільми, серіали стандартні. Мегапак N плюс S, це означає, що буде Netflix стандарт, Full HD, плюс Сетан та спорт, плюс HBO Max. Є легка по акції, національне телебачення за 49 гривень на місяць. А потім пішли додаткові передплати. Спорт, Просвіта, Проджектор, Кіноплюс, Любощі, Смарт-С, потім благодійність, Paramount Plus і англомовна. Ви можете самі вивчити всі ці, скажімо так, пакети, але нагадаю, що також ви можете зекономити, придбавши підписки на ТВ Технозон.com.ua чи скреч-карти, які можна дарувати, в принципі, як подарунок на Технозон.com.ua у розділі онлайн-кінотеатри. Ну, давайте так, вже перейдемо і заключно слово біля телевізору. Ну що, побачили? І у якості висновків скажу. Якщо хочете максимально якісний контент, якщо хочете максимальну кількість якихось ексклюзивів, класніші серіали, там, спортивні трансляції, ексклюзивні бої, Лігу чемпіонів УЄФА, то це тільки Мегого. І якщо ви готові витрачати гроші, якщо ви хочете якийсь безкоштовний пакет і просто дивитись безкоштовний пакет, то це, звісно, тільки Nexon. В принципі, як і самий бюджетний пакет, без якихось там зауважень до ексклюзивів чи якості контенту, то це також саме з якості фільмотеки, то це також Nexon. А якщо ви хочете, наприклад, більше україномовного контенту, то це Світ ТВ. І ви для себе самі обираєте вже, що ви будете дивитись. Ви можете поставити усі ці додатки, передивитись, що там є, і вирішити, який вам буде ліпший. А уж як купити дешево, tvtechnozon.com.ua знає у опису під цим відео. Посилання. З вами був Бабл, Nexon і Техномагія. На все добре.